8 в Україні. Про перші новини понеділка дізнаєтеся у нашому випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий загинув на Донбасі минулої доби. Окупанти вбили його поблизу Пищевика на півдні Донеччини. На цій ділянці ворог бив зі 120-х заборонених мінометів. Загалом за добу 7 обстрілів, повідомили у штабі ООС. У Польщі загинули двоє молодих українців. ДТП сталося у Любліні. За інформацією поліції, водій не впорався з керуванням, вилетів із дороги, збив дорожній знак і врізався у дерево. Автівка перетворилася на купу брухту. Жертвам було 22 і 24 роки. Причини та обставини аварії з'ясовують правоохоронці. У Дніпрі троє дорослих та підліток провалилися під кригу. Їх врятували двоє поліцейських. За допомогою троса з лебідкою, драбини та мотузок патрульні дісталися потерпілих і насамперед витягли дитину. А потім чоловіків, які вже з останніх сил трималися за лід. Постраждалих доправили до лікарні з переохолодження. І сьогодні усі охочі українці можуть записатися на щеплення від коронавірусу. Це можна зробити у смартфоні через застосунок «Дія» або зателефонувати до контакт-центру МОЗу. Коли настане відповідний етап вакцинації, громадянам, які будуть в електронній черзі, запропонують обрати час і пункт щеплення. Загалом до кінця цього року вакцину від коронавірусу отримають усі охочі, пообіцяв прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На тепер Україна шоста в Європі за кількістю заражень. І найбільше хворих на Прикарпатті. Лікарні там переповнені, не допомагають навіть мобільні госпіталі, які розгорнули просто неба. Хворих везуть за 200 кілометрів з Івано-Франківська до Львова. А сама червона Івано-Франківщина закрита. Усі подробиці у матеріалі Жанни Дучак. Івано-Франківськ. На зупинці не проштовхнутися. Маршрутки курсують за звичним графіком. Єдине, в більшості на лобовому склі з'явився напис «Спецтранспорт». Це означає, що водії можуть брати лише тих пасажирів, які мають службові посвідчення, довідки з роботи чи витяг про реєстрацію ФОП. Бачимо попередження і на цьому тролейбусі. Але тут, як і врешті, це фікція. Пускають усіх. Ви всіх берете такими довідками, посвідками? Нічого мені не казали. Ви як їхали, так і їздите, так? Прошу, будь ласка. Про те, що Прикарпаття в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, нічого не нагадує і на автовокзалі. На платформах натовпи пасажирів і десятки автобусів. Ви по графіку їдете? Але кажуть, що не можна їздити. А як кажуть, що не можна? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Утім, на маршрути нині виїхали все-таки не всі. Пані Надія вже годину чекає на автобус до Коломиї. Каже, вранці приїхала на ньому до Франківська. Продала молочку, а повернутися додому нема на чому. От сиджу і не знаю. Візьму таксі. До Волоського тримати? 400 гривень. Прийдеться їхати? А от міжобласні рейси курсують. Ось цей заповнений автобус щойно прибув із Тернополя. На автовокзалі кажуть, вплинути на перевізників не можуть, бо вони їм не підпорядковуються. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички спецперевезення, хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Але насправді водії беруть усіх. Головне, щоб платили. Попри карантин, у середмісті Червоного Івано-Франківська людно. Школи та виші перевели на дистанційне навчання. Дитсадки закриті. Кафе і ресторани працюють лише на винос. У вихідні у Івано-Франківську за традицією завжди багато весіль. Ми пройшлися найпопулярнішими ресторанами міста. Та на жодне святкування так і не натрапили. А як дотримуються карантину на карпатських курортах? До локдауну тут традиційно були натовпи туристів. Нині тут порожньо. Всі карантинні пости перенесли до кордонів області. Поліцейські розповідають. Зупиняють усі автобуси, а машини вибірково. Черг немає, бо за останні кілька днів потік автівок у бік гірськолижного курорту зменшився. Жорсткий карантин на Прикарпатті попередньо діятиме 2 тижні. Жанна Дучак, Зноя Автанас, телеканал Інтер.
Тисячі аргентинців вийшли на протест через скандал довкола вакцинації. Минулого тижня з'ясувалося, що десяток можновладців зробили щеплення від коронавірусу поза чергою. На площі люди вийшли з гаслами «Поверніть мою сироватку», гучно брязкаючи каструлями. Кампанію з імунізації країна розпочала наприкінці грудня. Першими щепили медиків, нині ж на черзі люди старші за 70. На сьогодні у південноамериканській країні зафіксовано понад 2 мільйони випадків зараження. Ми вимагаємо, щоб були вжиті заходи. Політики не повинні вакцинуватися попереду народу. У будь-якій нормальній країні уряд уже подав би у відставку. Ось чому я тут. Масові затримання у Казахстані. До відділків потрапили учасники маршу за свободу політв'язнів. Акції відбулися одночасно у кількох містах. Через це Україні на певний час вимкнули інтернет. На вулиці активісти вийшли після того, як Європарламент ухвалив спеціальну резолюцію. У ній закликав будувати відносини з Казахстаном залежно від ситуації з дотриманням прав людини. Влада Казахстану вважає, що рішення ЄС ґрунтується на недостовірних відомостях. Ми требуємо, щоб освободили політзаключених. Репресії в Казахстані. Стільки безвинні люди сидять. Ні за що. Забирають нас з вулиці. Ну що закували? 30 років рот закрили. Хватить уже. Російського опозиціонера Олексія Навального етапували до виправної колонії у Володимирській області. Про це повідомили правозахисники. Офіційної заяви федеральних установ поки що не було. Досі Навального тримали у московському СІЗО «Матроська тиша». Нагадаю, політикові російська влада закидає фінансові махінації. Його затримали 17 січня, одразу після прильоту з Німеччини, де він лікувався після отруєння. 3 лютого Навального засудили до 3,5 років виправної колонії загального режиму. Дональд Трамп виступив на публіці вперше після того, як полишив посаду, виголосив промову на конференції у штаті Флорида. Позиція Трампа незмінна. Він укотре заявив, що демократи насправді нібито програли вибори, а перший місяць каденції Байдена, мовляв, провальний. Створювати власну політичну силу політик не збирається, а ось на наступних президентських виборах може знову балотуватися. Українська кондитерка, яку знають за кордоном. Киянка Крістіна Дольник самотужки вивчилася випікати і оздоблювати 3D-торти, які підкорили не лише соцмережі, а й сторінки іноземних видань. Солодкі вироби, хоч і казкові на вигляд, проте цілком їстівні. Наша Анастасія Старовойт бачила кулінарні шедеври. Про неї публікують статті у популярних іноземних виданнях, відеоматеріали з нею ж на сайтах міжнародних новинних агентств одразу потрапляють у топ-переглядів, а її робочий графік розписаний на кілька років уперед. Крістіна – молода кондитерка, виробами якої захоплюються десятки тисяч читачів у соцмережах. У мене на страниці і на Інстаграмі, і в Фейсбуці написано, що зайнято все до 2023 року. Но опять-таки, если бы я не закрыла бронь, то, наверное, бы у меня было уже занято не на один год вперед, и даже не на два. Дівчина-самоучка кондитерської майстерності спеціально не навчалася. Успішно працювала бухгалтером з цінних паперів. Кардинально змінити роботу допоміг випадок. Просто случайно, що сестра виходила заміж і як-то так вона попросила зробити торт. Це от був мій перший заказ, за який я взялась. Перше замовлення було настільки вдалим, що вже за рік роботи у Крістіни з'явилися постійні клієнти. Згодом через шалений попит виконати усі замовлення дівчина просто не встигала, обирала найцікавіше за дизайном. Це не потокові торти, які там можна поставити на поток і робити, кліпати великим кількістю людей. Це більше, знаєте, о любові к творчеству. Вдохновляєшся в основному картинками скульпторів, там якими-то пейзажами, більше, ніж якими-то чужими тортами. Свої роботи майстриня не повторює, образ кожного виробу вигадує сама. Тонкощів кондитерської справи навчає онлайн учнів не лише з України, а й у Європі та США. На роботу витрачає майже увесь свій час. В основному торт – це 2-3 дня. Якщо багато декору і шоколаду, от як той, який ми зараз збираємо, там, вроді би, їсти нічого, тому що там все таке маленьке, скільки там того шоколаду. Но воно робиться так довго, цілий день ти його лепиш, потім красиш, кожну детальку прокрашиш. У планах Крістіни – надалі навчати людей і відкрити власну кондитерську студію. А поки що на своїй кухні ледь не щодня створює солодкі шедеври для найвизначніших подій у житті замовників. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер.
У Сполучених Штатах вручили кінопремію «Золотий глобус». 78-ма церемонія цьогоріч тривала онлайн. Трансляція відбувалася одразу з двох міст на різних узбережжях країни – Нью-Йорка та Лос-Анджелеса. Серед нагороджених – акторка Джейн Фонда. Її нагородили за досягнення у кар'єрі загалом. Найкращим драматичним серіалом назвали «Корону» про життя британської монаршої родини. Головна акторка Емма Корін також здобула нагороду. А от Саша Барон Коен отримав статуетку за сиквел фільму «Борат». І це поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Я чекатиму.